Добрий день, з вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Юксел». На оригінальній упаковці від компанії «Юксел» вказано емблема, обов'язково має бути присутня голограма, зображення даного гібриду, назва «Актор F1», на українській мові інформація, перець кубовидний, дата тесту, чистота, схожість, оброблено тірамом, кількість насіння. З іншої сторони, ви можете бачити інформацію постачальника на різних мовах та адреса. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.